До обласної лікарні по рівній дорозі. Автошлях на Федьковича вже не перший рік є об'єктом нарікань усіх франківських водіїв. По вулиці їздить чимало громадського транспорту, також це єдина дорога до обласної лікарні, у якій не дають допомогу мешканцям усієї Івано-Франківщини. Гідного ремонту Федьковича автолюбителі не пригадують, перед очима лише суцільні вибоїни, багато з яких власники машин оминали тротуарами. Нарешті вулиця дочекалася капітальної реставрації. Вулицю Федьковича капітально відремонтували. На ремонт з нетерпінням чекали не лише водії франківських маршруток, а й водії карет швидкої допомоги обласної лікарні і мешканці мікрорайону. Донедавна ця дорога була у катастрофічному стані. Подекуди глибина ям сягала пів метра. Жахливо, там була яма, на ямі неможливо проїхати. Тут постійно паркується дуже багато машин, пройти неможливо було. Дорога в кращу сторону помінялася, набагато краще, принаймні рівна стала. Сильно погана була, ми тут боксували. Ми ламали ресори, все ламали. Були пробки страшні, вони не мали. А зараз дуже гарно, дуже приємно їхати. Навесні комунальники зробили на Федьковича ямковий ремонт. До капітальної реставрації через брак коштів у бюджеті приступили лише в жовтні. Дорожники взяли в роботу 4,5 тисячі метрів квадратних покриття. У підсумку спершу вистелили 190 тонн вирівнюючого шару. Згодом ще майже 350 тонн основного верхнього шару. Загальна товщина асфальту понад 5 см. Особлива увага була прикута зупинка маршруток – розворотному кільцю громадського транспорту біля обласної лікарні. Це проблема номер один у місті Франківську – було доїхати до обласної лікарні, не попасти в пробки. І стан дорожнього покриття досить жахливим був в стані. Сьогодні ви бачите, що 2 роки тому відремонтоване перехрестя на вулиці Галицька-Пасічна, минулого року відремонтована вулиця Пасічна, а цього року вдалося добитися, вибити кошти для того, щоб була відремонтована вулиця Федьковича і було повністю відремонтовано цей кусок дороги. І сьогодні і громадський транспорт, і машини, які доставляють хворих, могли довести спокійно тих хворих до обласної лікарні. Наразі на вулиці з ідеальним покриттям нанесена і розмітка. А ще до кінця року впродовж автомобільної дороги фахівці вистелять і нову бруківку.